Це екран, що розміщений на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. Вчора на ньому транслювалось порно. Протягом дня ми намагались з'ясувати, хто власник екрану, на якому транслювалось це відео. Та все, що вдалося дізнатись, що перший орендодавець продав його у 2014 році. Інший надавати персональні дані можливого власника екрану відмовився. Проте, стверджує, цей відеоборд орендує одна з місцевих рекламних агенцій. Ми поспілкувалися з її представником Тетяною. Ми відношення до нього не маємо, і я взагалі навіть не в курсі, не знаю. Я просто посередник. Ми давно вже не розміщували на відеобордах. Якось так сталося, знаєш, що нам не було клієнтів, немає замовлення. За фактом звернення відкрито кримінальне провадження, повідомляє прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Каже, про трансляцію до поліції повідомив житель Хмельницького вчора близько 18-ї години. Хто саме, поліція не розголошує. Наразі працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 301, частина 2 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Користувач міг контролювати зображення екрану через будь-який пристрій, розповідає IT-розробник Максим. Це можна зробити через програму віддаленого доступу. І це може зробити будь-яка людина, яка знає ID і пароль. Максим додає, користувач, що отримав доступ, контролював процес трансляції. Змінювались кадри. Також було помітно, як відкривались інші папки і вкладки. І пересувалися вікна по робочому екрані. Автору трансляції загрожує обмеження волі строком до 5 років, повідомляє Людмила Берестовська. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.